понад 300 представників ЗМІ триває великий прес-марафон президента Зеленського. У чому небезпека формули Штайнмаєра? Європарламент про врегулювання в Україні. Туреччина почала військову операцію в Сирії. Європейські країни скликають засідання Радбезу ООН. Це новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Починаємо з найважливішого. Уже 2 години в Києві триває прес-конференція Володимира Зеленського. Це перше велике спілкування президента з журналістами. Представники ЗМІ групами по 7-10 осіб сідають за стіл до глави держави і ставлять йому по черзі запитання. Про що медійники вже встигли розпитати гаранта і які відповіді той надав, розповість моя колега Ксенія Барвіненко. Ксенія, вітаю тебе в ефірі. Тож, які питання вже озвучили президентові і чи встигнуть усі акредитовані журналісти поспілкуватися з главою держави? Вітаю, Олю. Прес-марафон президента Володимира Зеленського відбувається в Великому Київ-фудмаркеті. На прес-конференцію зареєструвалось понад 300 представників ЗМІ. Передбачається, що вона триватиме до пізньої ночі, аж поки президент не відповість на всі питання, які накопичились у журналістів за цей довгий час. Щоправда, допустили до марафону не всіх бажаючих, деякі мас-медіа як чомусь не опинилися в списках на вхід. І до того ж, акредитацію відкрили тільки напередодні і всього на 4 години. Тож багато хто дійсно не встиг зареєструватись. Імовірно, що не всі представники ЗМІ і встигнуть поставити свої питання. Серед тих питань, які вже прозвучали, це мирне врегулювання ситуації на Донбасі, формула Штайнмаєра та мінські переговори і дати проведення зустрічей у нормандському форматі. За словами Володимира Зеленського, лише шляхом переговорів, дипломатичним шляхом можна добитися якихось позитивних зрушень у цьому питанні. Ми домовились про що? Що саміт нормандського формату може бути. Складно в цілому було домовитись про те, щоб він відбувся, тому що з 16-го року його не було. І, в принципі, було таке відчуття, що це нікому не потрібно з влади. Ми сказали, нам потрібно дивитися один одному в очі, зрозуміти, хто що хоче, і зрозуміти реальні кроки, реальні, 3-5 реальних кроків, коли і як ми можемо закінчити війну, бо ми дуже хочемо. А якщо ви це теж хочете, давайте зустрічатися. Зустрічатися ми з вами можемо у двох форматах. Нормандський формат і зустріч пряма моя з президентом Росії. Про цю зустріч пряму ніхто не говорить, тому що всі проти. Питали журналісти і про виконання передвиборчих обіцянок, зокрема про тарифи, про пенсії, зарплати вчителям і про обіцянки посадити всіх. Ми всі пам'ятаємо білборди, весна прийде, саджати будемо. От і питали, коли саме і будемо саджати. Зеленський відповів, що він, на жаль, не може втручатися в роботу правоохоронних органів. Коли я прийшов, я думав, на другий день ми будемо всіх саджати. Всіх корупціонерів. При цьому перші наручники, які наділи на мене, всі вокруг сказали, ай-яй-яй, президент не має права впливати на правоохоронні органи. Я. Окей. А я можу збирати нараду і говорити з правоохоронцями, які в них дії? А так можна. Так це за закон? За закон. Угу. А якщо ходить бандит по вулиці і мені дзвонять всі і кажуть, ця людина вбиває, там бреше, вона була депутатом. Я можу їм сказати, де посадки таких людей? Ну, ви можете, але дуже обережно. Тобто я повинен іще підбирати слова, бо це буде вплив.
Що ж до організації самої прес-конференції, виглядає все більше не як масштабна якась прес-конференція президента, а як такий спід-дейтинг, швидкі побачення. Журналісти по 8 чоловік підходять, підсідають за стіл до президента і мають 30 хвилин, аби поставити свої запитання і отримати відповіді. До того ж, працівники прес-служби, співпрацівники прес-служби президента нагадують журналістам, що є дуже жорсткий таймінг, і ми всі обмежені в часі спілкування з президентом. Тож, до котрої години триватиме прес-конференція, коли вона закінчиться, вочевидь, судити дуже і дуже важко. Олю? Дякую. Це була Ксенія Барвіненко. Вона перебуває на першій великій прес-конференції-марафоні Володимира Зеленського. Усі підсумки спілкування президента з журналістами чекайте у вечірніх випусках новин на Інтері. Розведення сил поблизу Золотого обговорили телефоном Володимир Зеленський і Ангела Меркель. Президент України розповів про безпекову ситуацію на Донбасі, а також перебіг робіт з відновлення мосту неподалік Станиці Луганської. Канцлер Німеччини вкотре наголосила на підтримці України і заявила, що використає майбутні контакти з партнерами у нормандському форматі, аби визначити дату зустрічі. Один український військовий поранений на сході країни. Попередньої доби там зафіксували 24 обстріли з боку окупантів. Бойовики атакували позиції ЗСУ із заборонених Мінськими угодами артилерійських систем та мінометів, а також гранатометів та стрілецької зброї. Противник умисно застосовував важке озброєння на ділянці розведення сил поблизу Золотого. У Росії відправили на 12 років у колонію суворого режиму 72-річного пенсіонера. Володимира Моргунова звинуватили в шпигунстві на користь України. Моргунов – уродженець Луганської області, проте згодом переїхав до Федерації. Останнім часом він жив у прикордонному з Україною селищі Чорткове. За даними російських правоохоронців, в чоловіка знайшли коробки з-під телефонів, сім-карти українського оператора та різні паспорти. Слідство вважає, що Моргунов начебто передавав інформацію співробітникові іноземної спецслужби під час особистих зустрічей, про які домовлявся телефоном. Як повернути мир на Донбас? Чи безпечна формула Штайнмаєра? Та якою має бути допомога ЄС Києву? Такі питання обговорювали у Європарламенті. Дебати з українського питання відбулися в Брюсселі напередодні пізно ввечері. Усі подробиці дивіться далі. Під час дебатів про Україну йшлося насамперед про безпеку. Кілька євродепутатів запропонували Брюсселю долучитися до мирного процесу на Донбасі і запросити до переговорів також США. Бо нинішній варіант, формула Штайнмаєра, на їхню думку, містить чимало небезпек. Пропозиція відповідає російській концепції федералізації України – надати автономію регіонам, послабити центральну владу та посилити вплив Москви. Гадаю, демократична влада країни має певне право врегулювати цей конфлікт по-своєму. Але мушу зауважити, слід бути обережними і не втрапити в чергову пастку Путіна. Чи не здається вам, що формула Штайнмаєра заохочує Путіна продовжувати свій план щодо України? Чи не створює ця модель блокування у довготривалий перспектив? Кожне суверенне рішення Конституції у Києві. Чи не є це формула менше України в Україні? Тим часом Федеріка Могеріні, яка опікується зовнішньою політикою ЄС, запевнила, Європа уважно стежить за ситуацією, і наступного понеділка міністри закордонних справ Євросоюзу обговорять це питання. Водночас вона привітала останні рішення Києва і Москви. Останнім часом ми спостерігали важливий розвиток у нормандському форматі та тристоронній контактній групі. Зустріч у Мінську 1 жовтня щодо формули Штайнмаєра – це крок, який, маємо надію, приведе до певного прогресу в імплементації Мінських угод усіма сторонами. Могеріні зазначила, Україна нині значно сильніша, аніж 5 років тому, завдяки реформам, а також допомозі від Євросоюзу, який інвестував в державу більше, ніж в будь-яку іншу країну в світі. Один з євродепутатів тим часом зауважив, не варто сприймати це як належне. Україна – жертва, але вона також має продемонструвати дії. Ми маємо нагадати усім громадянам, що надали їм фінансову допомогу 15 мільярдів євро. Ми були разом на політичному та дипломатичному фронтах. Вони, своєю чергою, мають допомогти нам підтримати їх, відстоюючи свого президента.
Формула Штайнмаєра, яка мала б принести мир державі, спричинила в країні протести, що теж на руку Кремля, вважають інші депутати. Та закликали українську владу бути пильною, а народ до єдності. Олена Абрамович, новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». З'явилися подробиці аварії, в якій загинули двоє поліцейських Миколаївщини. Як саме сталося зіткнення, єдиний учасник ДТП, який вижив, не пам'ятає. Він вже опритомнів і поспілкувався з правоохоронцями. Більше розповість Марина Михайловська. Аварія сталася біля села Шевченкове на трасі Херсон-Миколаїв. Не розминулися дві іномарки. Від сильного удару їх відкинуло на узбіччя. В «Тойоті» з Херсона до Миколаєва їхали на роботу начальник кримінальної поліції головного управління Нацполіції у Миколаївській області Сергій Сидоренко та тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління протидії наркозлочинності Володимир Ілічко. Вони загинули на місці. Водій «Лексуса» вижив. Це бізнесмен з Києва. Чоловіка з численними переломами відвезли до Миколаївської лікарні. Він ще в реанімації, але прийшов до тями. Спілкуватися з журналістами відмовляється. Згідно отриманих аналізів, він не має ускладнень тромботичного характеру. І ми рахуємо, що він вирішує це питання про остаточне оперативне втручання. Чи вони будуть проведені тут, в Миколаєві, в лікарні швидкої медичної допомоги, чи хворий виявить бажання лікуватися там, де він проживає. Чи був водій «Лексуса» тверезим, слідчі також поки не говорять. Усі обставини трагічної ДТП за участі поліцейських з'ясовують слідчі ДБР. Поки справу кваліфікували за статтею 286 Кримінального кодексу – порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб. Транспортні засоби вилучили для експертиз. Попередньо також можемо повідомити, що всі сліди дорожньо-транспортної пригоди, наприклад, уламки скла транспортного засобу, були виявлені на частині траси М14 за напрямком руху з Херсона до Миколаєва, тобто за напрямком руху автомобіля «Тойота». Звертаю також увагу шановних СМІ на те, що технічний стан ділянки, на якій сталося ДТП, є незадовільним. Причини ДТП обіцяють оприлюднити після проведення всіх експертиз. Марина Михайловська, Олексій Уменський, новини, телеканал «Інтер». На Рівненщині перепоховали жертв радянського режиму. 29 в'язнів колишньої міської тюрми розстріляли НКВД-сти ще перед приходом німецьких окупаційних військ. Рідні закатованих чекали перепоховання майже 80 років. З ними поспілкувалася Сніжана Сидорук. На Семидубському кладовищі в місті Дубно ховають останки розстріляних в'язнів тоталітарного режиму. На масове поховання навесні цього року натрапили археологи. Братську могилу розкопали на території колишньої в'язниці. Знайшли останки 29 людських тіл. Найстаршій жертві було 57 років, наймолодшій – 17. Є семеро жінок, решта є чоловіки різного віку, як старшого, так і молодшого віку. Також є супроводний матеріал, який дозволяє стверджувати про те, що це були цивільні мешканці. Це були віднайдені особисті речі, грибинці, взуття. Майже 80 років тому Народний комісаріат внутрішніх справ облаштував тут катівню. Людина заходила вперед, йшла до тої стіни, поки вона рухалась до неї, за нею йшов кат, який робив постріл в потилицю. В Олега Поровчука в дубинській тюрмі жорстоко вбили батька. Про страшну трагедію знає з розповідей матері. Коли почалися розстріли в цій тюрмі, а він сидів в цьому корпусі південному, який над річкою, і там його розстріляли. Розстріляли, як і всіх інших в'язнів. Повідомили жителі, знайомі з вулиці Садової, яка коло тюрми, що така подія, і дідусь поїхав, забрав тіло мого тата і поховали його в Дубні. На колишній тюремній стіні меморіальна дошка. На ній десяток прізвищ закатованих. Переважна більшість жертв – українці. Але історикам відомо також про вбитих поляків та євреїв. Точна кількість жертв і донині невідома. Радянські карателі знищили всі архіви. Буде десь близько 100 осіб, яких ми знаємо сьогодні на ім'я. А якщо говорити за загальну кількість, то ми можемо тільки оціночно судити, скільки було вбито. Це було десь 250-300 осіб, які були вбиті. На місці поховання планують встановити пам'ятний меморіал та облаштувати алею слави. Останки тіл політв'язнів шукатимуть і далі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область.
На Прикарпатті учні та вчителі з гірського села Шепіт звернулися до чиновників по допомогу через соцмережі. Скаржаться на жахливі умови навчання в школі. А звичайна поїздка в райцентр на Олімпіаду перетворюється на справжнє випробування. У цьому переконалася Жанна Дучак. Десятки кілометрів пішки розбитими дорогами і аварійними мостами. Такий непростий шлях до знань. Цей пост облетів в соцмережі. Свій допис учні та вчителі села Шепіт адресували чиновникам. Вимагають ремонту шляхопроводів. Чиновники, почуйте нас! Село Шепіт біля підніжжя Карпат. Дорога тут закінчується, далі гори. Від траси до початку села за навігатором всього 20 кілометрів. Та добиралися ми сюди більше години. Удвічі довше в дорозі восьмикласниця Мирослава. Школярка розповідає, живе за 7 кілометрів звідси. Щодня дістається пішки. Дорога з камінням. Дуже тяжко йти, тому що можеш впасти. Таких, як Мирослава, у шепітській школі близько 200. Я йду десь 3 години. І дорога така, ну, лиха. І через гулки там, ну, є камінь, і вони так валюються. Треба скоро перебігати, можуть упасти камінь. Ідея розмістити в соцмережі допис із фотографією на аварійній переправі виникла під час шкільної екскурсії, розповідають учні. Того дня вони їхали на районний екофестиваль, і їхня машина ледь не провалилася на дірявому мосту. І нам було страшно його переїхати, переходити. І у нас виникла спонтанна ідея – це звернутися до чиновників, щоб вони якось нас почули. На ремонт селяни чекають роками, втім марно, тож діри на мосту – залатали самотужки. Дірки утворюються, гниють, там поміняли, в другому місці утворюються. Беремо, ріжемо це дерево і самі міняємо. Шепітська школа теж у занедбаному стані. Єдиний в районі навчальний заклад без доступу до інтернету. Приміщення їдальні може завалитися будь-якої миті. Туалети на вулиці. Цього року була мова навіть на рівні області. Там приймали рішення на рівні обласної ради, щоб покращити стан вбиралень. Мені просто повідомили, що наша школа до того переліку не увійшла. Та районні чиновники кажуть, проблема в нестачі коштів. 4 ці школи не включили. По причинах не пояснили так. Чи коштів немає. Ну, кошти ви чули. Стояли кошти з квітня місяця, і дотепер ще ніхто не почав робити. Звернення учнів чиновники вже читали. Цього тижня планують навідатися в село для обстеження аварійного мосту. Грошей на його ремонт в районі поки що немає, але проситимуть допомоги в області. Жанна Дучак, знову Атанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Опалювальний сезон в Україні розпочнеться вчасно. Про це заявив прем'єр Олексій Гончарук. Але в деяких регіонах є проблеми. Зокрема, знову під загрозою зірвання запуск котелень у Смілі на Черкащині. На засіданні уряду створили робочу групу для розв'язання проблеми з опаленням. Підвищувати тарифи на цю послугу уряд наразі не планує. Люди точно не мають відповідати за безхазяйність і безтолковість окремих чиновників і функціонерів, тому, зрештою, ми зробимо все від нас залежне для того, щоб Україна увійшла в опалювальний сезон без проблем. Сьогодні ніяких рішень щодо підвищення тарифів не приймалося, і уряд не планує найближчим часом робити щось таке, щоб підвищилося тариф. Вашингтон не давав Анкарі зеленого світла для наступу на півночі Сирії, заявив держсекретар США Майк Помпео у відповідь на закиди, що саме так Ердоган оцінив рішення Трампа вивести американські війська з прикордонної сторочної зони. Напередодні Анкара почала воєнну операцію проти сирійських курдів, що отаборилися неподалік її кордону. По військових базах повстанців, яких Туреччина вважає терористами, завдали близько 200 авіаударів та обстріляли їхні позиції з артилерії. Інформації про загиблих наразі не надходило. Ці дії вже засудило керівництво ЄС. А Німеччина, Франція та Велика Британія скликають засідання Радбезу ООН. Курди, яких раніше підтримував Вашингтон, просять коаліцію на чолі зі США створити безпольотну зону на територію, яку бомбардують турецькі військово-повітряні сили. Ми побачили два танки просто перед нашим селом і кинулися тікати. Ми боїмося за своїх дітей. Виїхали майже всі жителі поселення. Лише кілька молодих чоловіків лишилися. Конгрес США має оголосити Трампу імпічмент.
Таке уперше заявив суперник чинного президента на виборах Джо Байден. Виступаючи в Нью-Гемпширі, він наголосив, що Трамп порушив присягу, яку давав під час інавгурації та зрадив американський народ. На це очільник Сполучених Штатів написав у Твіттері, що не зробив нічого поганого. А заклик Байдена назвав, цитую, жалюгідним. Нагадаю, в Конгресі США ініціювали процедуру імпічменту після того, як було оприлюднено телефонну розмову Трампа із Зеленським. У ній американський президент наполягав на розслідуванні щодо Байдена та його сина в обмін на військову допомогу для України. Сенат США оприлюднив звіт про вплив Росії на вибори 2016 року. У доповіді комітету з розвідки йдеться, що хакери з агентства інтернет-досліджень, яке належить близькому до Кремля бізнесменові Євгенові Пригожину, допомогли Дональду Трампу під час президентських виборів 2016-го за вказівкою російської влади. А саме нашкодили кампанії Гіларі Клінтон. У звіті описані масштаби втручання Москви в минулі перегони в США. А також наголошено, що перед черговими виборами американського гаранта 2020 року російська влада може спробувати знову вплинути на результати голосування. Наступниками Володимира Путіна на посаді президента Росії можуть стати чинні глава Міноборони Сергій Шойгу або керівник МЗС РФ Сергій Лавров. Таку думку висловив російський опозиціонер Олексій Навальний під час форуму у Варшаві. Ще один претендент – мер Москви Сергій Собянін, який, цитую, сконцентрував колосальні медійні та фінансові ресурси. Водночас Навальний припускає, що Путін спробує і надалі залишитися при владі, якщо створить конфедерацію з Білоруссю та очолить її. Естонія відмовилась приймати біженців з Близького Сходу через наплив мігрантів з України. Про це після засідання Ради міністрів внутрішніх справ заявив очільник естонського МВС Марк Хельме. Його аргументи в наступному сюжеті. Євросоюз знову не зміг домовитись про нову систему розподілу біженців. Рада міністрів внутрішніх справ ЄС завершилась безрезультатно. В кожної країни були свої виправдання. Естонія, наприклад, відмовилась брати участь у запропонованій схемі квот, запевняючи, що й так має вдосталь мігрантів. Я зазначив у своєму виступі, що ми розуміємо ці країни, але наші можливості приймати прохачів притулку взагалі ніхто не бере до уваги. Я не долучатимусь до цієї ініціативи ані формальна, ані неформальна. Але ми готові проявити солідарність у вигляді технічної та експертної допомоги. Естонія наразі має справу з прохачами притулку не так з Близького Сходу чи Африки, як з України, зауважив міністр. На другому місці – Грузія, далі – Молдова і лише потім – Афганістан та інші країни. Тоді як, наприклад, Чехія та Польща віддають перевагу слов'янським мігрантам, естонцям із цим непросто. Ми зараз відчуваємо імміграційний тиск, але це не всі розуміють. Українці швидше інтегруються в російськомовну громаду, а для нас це культурна і демографічна проблема. Навіть якщо хтось каже, що це перевага, то насправді це дуже серйозна проблема. Естонія намагається позбутися впливу Росії, а зі збільшенням частки російськомовного населення робити це дедалі складніше. До того ж, це дорого, зазначив міністр. Чимало коштів з бюджету доводиться виділяти на додаткових вчителів, які допомагатимуть адаптуватися українським дітям. Постає й питання матеріальної допомоги. Тому жодних мігрантів за квотами ЄС Естонія приймати не планує. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вивести з глухого кута переговори щодо Брекзиту спробують сьогодні у Дубліні. Очільник британського уряду Борис Джонсон та прем'єр-міністр Ірландії Лео Варадкар. Головною перешкодою лишається кордон між Ірландією та контрольованою королівством Північною Ірландією. В Брюсселі та Дубліні наполягають, що навіть після виходу з ЄС державний рубіж має залишитися відкритим. У Лондоні з цим не погоджуються. Варадкар вже заявив, укласти будь-яку угоду щодо Брекзиту до 19 жовтня буде надскладно. А Джонсон звинуватив Ірландію та ЄС у небажанні поступитися Британії. Паризьке метро святкує 60-річчя улюбленого персонажа коміксів Астерікса. Із цієї нагоди 12 станцій столичної підземки змінили оздоблення і навіть назви на співзвучні з іменами героїв книжки та згаданими в ній місцями.
а на одній з них пасажирів вітає невгамовна трійця – Астерікс, Обелікс та Гетафікс. Карколомні пригоди мешканців крихітної Галії захопили читачів від моменту виходу першого примірника. Відтоді по всьому світу їх продали понад 370 мільйонів. Оповідки про непереможних героїв перекладені на 100 мов і стали сюжетами десятків фільмів та мультсеріалів. Як розвиватимуться події четверга, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі завтра.